Олександр розповідає, що у тернопільській квартирі, де він проживає, таргани – звичні гості. До оселі вони потрапляють із вентиляції. Переважно побачити їх можна увечері. Хлопець та його сусіди тривалий час борються з цією проблемою. Звертаються до ЖЕКу, але знищити комах не вдається. Я живу в будинку не новому. Часто у нас виникали проблеми з щурами і тарганами, викликалися відповідні служби, витравлювалося це все, витравлювалися щури, витравлювалися таракани. Щурів на даний момент немає, проте з тараканами є одна проблема. І наскільки я знаю, це все через те, що не дуже регулярно вивозять сміття і самі смітники стоять, скажімо так, в більш-менш теплому місці, що дозволяє цим тараканам розвестися і вже потім заходити до нас. Я щомісяця оплачую послуги дезінфекції від тараканів та інших комах, і хотілося, щоб роботу цю виконували більш-менш якісно. Цю проблему справді мали вирішити працівники ЖЕКу, адже це входить до їхніх обов'язків. І щомісяця жителі міста сплачують за боротьбу зі шкідливими комахами у житлових будинках. В структурі витрат на утримання будинків споруд прибудинкових територій є така послуга, як дератизація, дезінфекція, дезінсекція. В середньому це 0,2 копійки за 1 метр загальної площі. Якщо взяти перерахунку на 60 метрів квадратних, я взяла це буде 1.50 гривень в місяць. Потрібно мешканцям так само долучатися до утримання будинків їхнього будинку. Тому що вони саме скоріше бачать, що не надано яких послуг, в якому місяці, що надано, скажімо, не в повному обсязі. Складаються акти з підписами мешканців не менше як 3 осіб і подаються надавачу послуг. І робиться перерахунок. Наприклад, за 9 місяців ми зробили перерахунок понад 700 тисяч. Деякі тернополяни кажуть, після звернення до комунальників вдалося позбутися і гризунів у підвалах, і тарганів у квартирах. Проте чимало людей не знають, що це входить до обов'язків працівників ЖЕКу. Якщо вони цих послуг не надають, то мають робити перерахунок коштів. Плачу 300 з чим-то гривень, то може це входить в то, я думаю. А так, бачу такі червоні якісь пшенички, чи що там ставлять. Бачу, тому що ми маємо підвали, я бачу. А компенсують чи не компенсують, не знаю. Приїжджають, я тут не в багатоквартирному, але приїжджають. Що з підвала гносить? Ну, все. Очищають будинок від гризунів, від комах, так? Я не знаю, що там сиплять, а що вони сиплять, я не знаю. Ви знаєте, що в вашу вплату входить оця їхня робота? Я не знаю. Воно в загальному, напевно, входить. А знаєте, що можна звертатися за перерахунком? Ну, я знаю, але то, напевно, багато років з тим всім. А так ні, не звертався. В нашому будинку приїжджають. А за те там, ну, знаєш, що за прибирання і лестничної клітки, там, а так в такі ті деталі не вникали. Чи знаєте ви, що можна звертатися за перерахунком, якщо вам, скажімо, послугу або не надавали, або надавали не в повному обсязі? Знає, ніхто того не буде робити, ради Бога. Це вже треба, знаєте, бути такому дуже дотошному, як говорять, знаєте, щоб то все. Слухаємо радіо, то все знаємо, але робити не робимо. Заплатили, та й на тому кінець. Дуже багато треба бути економістом для того, щоб то все вести, де нас обдурюють, де нас не це, через те треба заплатити, заплатив, маєш чистий спокій. Якщо ж мешканці не стежать за тим, чи надають їм відповідні послуги і не вимагають компенсації, ЖЕКи повинні самі здійснювати перерахунок. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.